говоримо сьогодні про Київський міський центр реабілітації для дітей з інвалідністю. Скажіть, будь ласка, про якісь останні проекти цього центру? Про останні проекти тут можна говорити до нескінченності. Я сподіваюся, що не буде жодного останнього проекту. Ми багато працюємо. Центр насправді скоро рік. Він вже у нас зовсім молодий, але він по праву став перлиною соціальної сфери міста Києва. Справді діточки з особливими потребами тут знаходять підтримку, не тільки діти, але й батьки. Це що стосується і проєктів, які проводять тут, була школа позитивних батьків, де власне батьки вчили, як треба працювати з дітьми. Весь світ чітко каже, що 95% результативної реабілітації дітей з інвалідністю залежить від того, як працюють батьки. Лише 5% можуть дати реабілітологи. Цей центр, він взагалі має досить таку цікаву ідеологію, так би мовити, триєдиний підхід. У нас тут є задіяна медична, соціальна і професійно-трудова реабілітація дітей з інвалідністю з тим, щоб забезпечити максимальну абілітацію, адаптацію людей до самостійного життя в суспільстві. Мені здається, що є дуже багато бажаючих сюди потрапити. Батьків та або їхні дітки пройшли тут реабілітацію. Скажіть, будь ласка, як можна записатися, чи є черга? Абсолютно легко, є телефон центру, він працює в реальному режимі часу, заявки приймаються, ставляться в чергу. На жаль, ми не можемо сказати, що ми можемо забезпечити всіх бажаючих от сьогодні і зараз. Але це перший центр, у нас в планах є досить амбітні плани впродовж 2018 року розпочати, можливо, Бог дасть і завершити, можливо, не такий потужний, але все ж таки так само сучасно обладнаний центр в Подільському районі, в Дніпровському районі. Далі ми взагалі плануємо, що в кожному районі буде, ну якщо не філія такого центру, то щось схоже, що працює на саме такі ідеології. І унікальність цього центру є в тому, що поки що, принаймні поки що, ми знаходимо в собі сили не відмовляти жодній дитині. Ми приймаємо і працюємо з дітьми з усіх нозологій. Хоча в першу чергу, звичайно, цей центр орієнтований на дітей з дитячим церебральним паралічем, тобто мультиінвалідність, як це кваліфікується у всьому світі. Чи є у нас статистика за 17 рік, скільки діток пройшло реабілітацію у цьому центрі? Центр спроможний приймати одночасно 97 дітей в режимі амбулаторному і розрахований на те, що біля 13 або 23 дитини, в залежності від циклу, може бути на, так би мовити, з умовами постійного проживання, тобто підтримане проживання. На сьогоднішній момент, оскільки центр ще досить молодий, він тільки вийшов на проєктну потужність, тобто і ми враховуємо, що середній курс реабілітації, так він розрахований, це весь світ каже, що це найбільше ефективно, це 14 днів. На жаль, цей центр зможе, всю проблематику, яка є, а дозволити собі прийняти всіх дітей, які стоять в черзі, хіба що за 4-5 років, бо черга понад 1000 дітей, ми не можемо так багато приймати, але ми будуємо нові центри.